Колись їх було 20, а тепер залишилося тільки 5. Профспілкові табори Волині зараз переживають не найкращі часи. Втім, попри усі труднощі, відсутність фінансування, стара матеріальна база, дитячі заклади укомплектовані. Відпочивають у них переважно діти пільгових категорій. Щоправда, є й такі, для яких батьки традиційно купують путівки за повну вартість, а це майже 3 тисячі гривень за 21 день відпочинку. В яких умовах оздоровлюється малеча, ми побачили на прикладі дитячого закладу імені Олега Кошового у Дачному Ківерцівського району. В таборі імені Олега Кошового насолоджуються козацькими забавами. Кожного дня тут відбуваються щораз інші заходи. Цього разу у них беруть участь 200 дітей третьої зміни. А загалом цього року у таборі оздоровиться понад 600 вихованців. Усі діти третьої зміни у таборі імені Кошового поділені на курені. Кожен має своє гасло і козацьку пісню. Навіть вихователі і ті стали козаками. А ще до місцевих козаків приєдналися лицарі сонця – вихованці школи козацького гарту. Вони продемонстрували справжні фізичні вміння – козацьке бойове мистецтво. Приїхали на козацькі забави і вихованці другої зміни. Дівчата кажуть, що повернулися до закладу, бо скучили. Нам просто дуже сподобалось в цьому таборі. Ми вирішили провідати вужатих, також дітей, які тут були. Нам тут дуже подобається. Я перший рік тут в цьому таборі, і ми приїхали в гості. Сьогодні у таборі національно-патріотичне свято «Дорога на Січ». Конкурси на витривалість, краще виконання козацьких пісень, показові виступи. Старший вихователь табору Наталія Гнатюк переконана, дітям тут є чим зайнятися. Вони постійно перебувають в піднесеному настрої і не бояться осоромитися, не бояться розслабитися. Вони можуть взяти участь у заходах спортивного спрямування або проявитися у тому ж караоке, дачне бачення і так далі. Зараз у таборі відпочивають майже 200 дітей віком від 7 до 16 років. П'ятиразове харчування одного вихованця щодня обходиться закладу у 60 гривень. Навіть їсти діти йдуть, виголошуючи речівки. Раз-два ми не їли, три-чотири покорміть, відкривайте ширші двері і смачненько пригостіть. Спочатку вони миють руки, а вже потім до смаколиків. На полуденок сьогодні піца, банани і чай. Серед вихованців табору декілька луганчан. Це діти працівників міліції, які залишилися вірними присязі українському народу і зараз оберігають правопорядок на Луганщині. Їм також їжа до смаку. А ще кажуть, що тут дуже цікаво. Граємо, іноді купаємося. Тут дуже красиво, мені дуже сподобалося. В цьому лагері теж дуже цікаво. Далі традиційне у таборі дитяче «Дякую». Спасибі нашим поварам за те, що смачкувають нас. І хоч стіни та вікна тут такі ж, як за радянських часів, дітям до цього байдуже. Їх вабить інше – побігати, позасмагати і, звичайно, покупатися. Басейн у дитячому закладі чи не найулюбленіше місце. Тут льопаються і ті, хто добре плаває, і ті, хто тільки вчиться. Так, кльово. Вода чиста. Якщо один раз купається, то півгодини, якщо два рази, то 15 хвилин. Всі вміють плавати? Так. Я тільки вчуся плавати. За словами директора табору Леоніда Мацюка, переважно тут відпочивають діти пільгових категорій. Однак є й такі, які щороку повертаються сюди за повну вартість путівки. А це майже 3 тисячі гривень. Всі вони в основному з Волинської області. Є п'ятеро дітей із переселенців. Батьків АТО – це Луганська область. Прекрасно вони адаптовуються у нас, здружуються з нашими дітками. Леонід Мацюк не приховує, багато що в таборі тримається тільки на ентузіазмі працівників. Дбати про все тут намагаються власними силами. Разом із тим, основні умови для малечі забезпечені – холодна і гаряча вода, душові кабіни, повноцінне харчування і свіже повітря.